На старт запрошується Максименко Злата та Майблю Плеже, місто Дніпро, тренер Олександр Хаданович. На старт запрошується Вакуленко Валерія та Дарко, місто Дніпро, з Дюшор. Вибачаюсь, на старт запрошується Гольнєва Владислава та Бродвей, місто Дніпро, з Дюшор, тренер Сергій Денисенко. На старт запрошується Вакуленко Валерія та Дарко, місто Дніпро, з Дюшор, тренер Олександр Хаданович. Підготуватись Євтіхова Світлана. Гольнєва Владислава закінчила дистанцію без штрафних очок в норму часу. Являється першим учасником перестрибування. Thank you.
На старт запрошується Євтєкова Світлана та Закарі, місто Дніпро, тренери Вера Максименко, Віктор Коновалов. Підготуватись Волощук Микола. Вакуленко Валерія закінчила дистанцію в норму часу, маючи на маршруті 8 штрафних очок. На старт запрошується Волощук Микола та СК Міла, місто Дніпро, тренується самостійно. Підготуватись Нарузова Аліна. Євтєхова Світлана закінчила маршрут норму часу без штрафних очок. Являється другим учасником перестрибування. На старт запрошується Нарузова Аліна та Іматра, місто Дніпро, Здюшор, тренер Сергій Денисенко. Підготуватись бідник Валерій. Волощук Микола закінчив дистанцію в норму часу, маючи на маршруті 12 штрафних очок. Thank you.
На старт запрошується Бітник Валерій та Байрейт, товариство «Україна», клуб «Характер», тренер «Сех» Віталій. Підготуватись Клітний Олег. Нарузова Аліна закінчила дистанцію в норму часу, маючи на маршруті 4 штрафні очки. На старт запрошується Клітний Олег та Характер. Покровське ДЮСШ тренується самостійно. Бідник Валерій закінчив дистанцію в норму часу, маючи на маршруті 4 штрафних очки. В результаті проведених змагань буде перестрибування. Першою стартуватиме Гольнєва Владислава та Бродвей.
другою Євтєхова Світлана та Закарі. І третім клітний Олег та характер. Перестрибування відбудеться через 10 хвилин о 10:30. Нагадую номери перешкод перестрибування. 9, 2, 3 АБ, 4, 1, 10. На перестрибування запрошується Гольнєва Владислава та Бродвей, місто Дніпро, з Дюшор, тренер Сергій Денисенко. На старт запрошується Євтєхова Світлана та Закарі. Гольнєва Владислава закінчила дистанцію перестрибування за 44:32, маючи на маршруті 8 штрафних очок. На старт запрошується клітний Олег та характер. Покровська ДЮСШ тренується самостійно. Євтєхова Світлана закінчила дистанцію перестрибування за 40 секунд рівно, маючи на маршруті 4 штрафні очки.
Клітний Олег закінчив дистанцію перестрибування без штрафних очок за 44.06. В результаті проведених змагань третє місце зайняла Гольнєва Владислава та Бродвей з Дюшор Дніпро, тренер Сергій Денисенко. Друге місце Євтєкова Світлана та Закарі, місто Дніпро з Дюшор, тренери Максименко Віра, Віктор Коновалов. І чемпіоном даного маршруту став Клітний Олег та Характер, Покровська, де ЮСШ тренується самостійно. Через 5 хвилин відбудеться нагородження переможця та призерів. Нагородження відбудеться на конкурсному полі в кінному строю. Починаємо церемонію нагородження конкуру номер 10 чемпіонату міста Дніпро з кінного спорту та відкритого чемпіонату турніру пам'яті заслуженого працівника культури Людмили Андріївни Китаєвої. За третє місце нагороджується Гольнєва Владислава та Бродвей, місто Дніпро з Дюшор, тренер Сергій Денисенко. За друге місце нагороджується Євтєкова Світлана та Закарі, місто Дніпро, з Дюшор, тренери Максименко Віра, Коновалов Віктор. І за перше місце нагороджується Клітний Олег та Характер, Покровська, до ЮСШ тренується самостійно. Призи і наградні матеріали предоставлені Асоціацією ПЕЛ Україна. Щиро їм дякуємо за це. Під бурні оплески глядачів вершники виконують коло пошани. Thank you.
Дякую.